Привіт, народ! І сьогодні я з вами хочу поговорити доволі таки на простеньку тему. Тобто, моя перша тема буде саме та, що Володимир Зеленський помстився Словаччині та Угорщині, який він молодець. Давайте зараз просто розберемося з новинами, тому що давайте пролистаємо. Ось. Фіцо зустрівся зі Шмигалем. Ну, як приклад. Фіцо під час розмови зі Шмигалем, прем'єр-міністром, розкритикував безпосередньо санкції проти російського Лукойлу. Зазвичай, давайте так, добре. Як подають ці новини наші медіа? От наші медіа, вони в цьому плані за владу. І це мене сильно бісить. Люди, ви медіа. І ви не на тій стороні. Чесно, я коли побачила цю серію новин, у мене це все викликало досить таки спірні відчуття, якщо чесно. Тому що ми не знаємо, в яку ми гру вписуємося. З одного боку, санкції проти Лукойлу. Здавалось би, ми маємо на це право. Здавалось би. Але ви забуваєте, в яку гру ви влізаєте. Як наша влада, перш за все. Так само, як політика, доросла політика, це зовсім інший всесвіт, так би мовити. Тобто це як футбол, наприклад, і вболівальник. Кожен вболівальник знає, що він зробить, коли буде Месі, наприклад, чи ще там кимось. Він точно знає, куди має бити нападаючий, як має вести себе воротар, тобто там все класно, буквально до того моменту, поки вас самих би не взяти та не вивести безпосередньо на велике поле футбольне. Точно так само і в політиці, але нафтовий ринок – це взагалі інший всесвіт всередині взагалі іншого всесвіту. Це, так би мовити, субвсесвіт всередині великої політичної гри. Туди взагалі не можна лізти. Взагалі, зовсім не можна туди лізти. І прямо скажу нікому. Особливо, якщо ви талант від природи незрозумілого походження. Там взагалі повний абзац. Тим більше не забувайте про те, що ми взагалі-то в ослабленій позиції. І наша позиція як була ослаблена, так і лишилася. Тому, перш за все, ми порушили немало, небагато торгові домовленості. Тобто, попри те, що з політичної точки зору ми праві, з політичної точки зору правда на нашій стороні, але з точки зору торгових відносин в нафтогазовому ринку у нас взагалі незрозуміла ситуація. По-перше, давайте, раз я розійшлася, давайте я так поговорю. Це ж не було зроблено в силу того, що, наприклад, ми попереджали і Угорщину, і Словаччину. Хоча треба зауважити, що ми їх попереджали. Але ми їх не сильно попереджали, це видно. Ми їх так попереджали, що Угорщина і Словаччина подумали, що його нафіг. В тому плані, що можна не послухатися, знаєте, нас таких хороших. Тобто, для початку ми стали в політично невизначену позицію. Ми надсилали ноти.
але нас не чули. От коли ви влазите в нафтогазовий ринок, то ви маєте переконатися, що вас чують. Тому що, наскільки я знаю, там гра взагалі інша. Тобто нафтогазовий ринок, він максимально стабільний. От просто максимально. От згадайте буквально те, що Росія нам пред'являла, коли воювала з нами і з трубою. Росія перекривала вентиль зі свого боку, але звинувачувала вона кого? Не себе ж кохану, вона звинувачувала нас. Згадайте оцю всю мишину возню. Вона звинувачувала нас. Хоча це була її гра. І поки західні партнери розбиралися, хто ж там правий, хто винуватий, так би мовити, Росія діставала свої цілі. І, до речі, це все не тривало довго. Відносно недовго це все тривало, пару місяців і все. Це я так говорю наперед Володимиру Зеленському, щоб не сильно затягував оцю всю історію. І плюс з політичної точки зору всі ми знаємо, що це все було зроблено у відповідь на діяльність Орбана. Хоча у випадку з візитом Орбана лошара в нас якраз Володимир Зеленський. До чого тут Орбан, я не розумію. Тобто Володимиру Зеленському навіть не забракло клепки хоч якось зашифруватися. Я вже переходжу на політичне поле. Тобто, з точки зору політика, йому забракло клепки якось зашифруватися і обіграти цю історію. А це важливо. Тому що ти не можеш просто так взяти і перекрити кисень, в даному випадку нафтові потоки. Ти не можеш це зробити. І що в тебе нафтопровід «Дружба»? Ти взагалі розумієш, яку ти гру влазиш? Президент ти наш сонцесяйний. От є клепка в людини в голові. Ви можете технічно перекрити вентиль. Можете. Запросто. Але це, знову ж таки, ця гра буде погранична на рівні політичному безпосередньо і на рівні нафтогазових оцих всіх ігор. А там якраз більше за все трейдери і безпосередньо країни-покупці. І треба пам'ятати, що нафтогазовий ринок, він за стабільність в будь-якому випадку. Тому, що Словаччину, що Угорщину, треба було попередити 10 разів, можна навіть 200 разів попередити і переконатися, що вони почули. Нам це важливо для того, щоб вони собі зафіксували, що вони почули. І раз ми їм казали, вони почули, ми мали, так би мовити, якось набути певного, так би мовити, доказової бази якоїсь певної ми мали набути, щоб потім пред'являти тому самому Євросоюзу, до якого я дойду. Ми цього не зробили. Ми сильно зглупили з оцим Лукойлом, якщо чесно. Попри те, що з політичної точки зору правда на нашій стороні. Але практично це все виглядає досить таки глупо. Сильно підло і, так би мовити, сильно мілкоголовно. Сильно мілкоголовно, тому що візит Орбана прошляпив безпосередньо Володимир Зеленський. Політик він наш від природи, який робить один крок, за цим буде ще декілька кроків. Пам'ятаєте, це його вислів? Да, я бачу оці всі декілька кроків, не прорахованих ні дня, ні разу. Це велика гра і серйозна гра. Від цієї гри в тому числі постраждають люди. Хто буде винуватий, ви мені скажіть? Орбан не буде винуватий, що Зеленський дурнуватий. Зовсім не буде винуватий. Тому що
Володимир Зеленський, отримавши від когось, незрозуміло від кого звіздюлей, вирішив, так би мовити, наказати Орбана. І заразом Словакію, ну, там, щоб далеко не бігати. Лінія ж там одна, так би мовити. Він вирішив, напевно, ага, що нарушаєте, хлопці. Ну, вони то нарушають. Я не кажу нічого такого. Вони порушують, так би мовити, ну, загальні, ну, це навіть не загальні правила гри. Вони стоять суто технічно на світлій стороні, також, якщо ви будете дивитися на політичне поле. Ну, тобто суто технічно вони стоять на світлій стороні, вони в зоні ЄС, вони розділяють цінності ЄС. І це нам зараз прилетить, що вони розділяють цінності ЄС. Ну, тобто, якщо ви хочете їх наказати, ви маєте довести теоретично, практично і по-любому, і бажано, так би мовити, з якоюсь бумажкою, а краще відео якесь там, не знаю, зробіть. Ну, тобто ви маєте якось доказати свою думку на майбутнє. Це ж треба було думати спочатку, а потім діяти. Тим не менше. Вони стоять суто технічно на світлій стороні, підіграють темній стороні. Да, вони підіграють Росії. Ну, тому що так вигідно. Ну, ви що, їх за це застрелите, за те, що їм так вигідно? Ну, не застрелите, ви нічого їм не зробите. І Фіцо, і Орбан про це чудово знають. Ви нічого не зробите. Ви банально не маєте права. Так що право застосовувати сили в нашому випадку треба ще заслужити. А ми цього не зробили. Ми імпульсивно перекрили вентиль. Я просто вас вітаю, да. Наслідки будуть непередбачувані. Але я до цього ще дійду. Тим не менш, коли Володимир Зеленський оце ж зреагував емоційно, а потім говорив ля-ля тополя, що коли я роблю один крок, це ж буде ще один крок, і ще один крок. Такий я стратег, прости господи, з якого навіть тактик ніякий. Тобто, ну не треба в політиці розповідати байки. От в політиці треба знати, де можна розповідати байку, а де не можна розповідати байку. Я також можу розповідати байку. Я можу вам розповісти таку байку в контексті, що більшість може навіть не зрозуміти. Просто-напросто. Тому що треба вам самим бути в контексті тієї гри, про яку я розповідаю. Тобто я можу і так розповідати історію, але в українському Ютубі я зараз буду розповідати максимально прямо, максимально чітко, щоб до всіх дійшло геополітиків, що ваша геополітика, так би мовити, попахує памперсами. Це просто неймовірно. І ви думаєте, що Угорщина не зрозуміла гумору? Угорщина зрозуміла гумору. І Угорщина не просто так зрозуміла гумор. Зараз я перейду. Угорщина зрозуміла гумор. І Угорщина разом зі Словаччиною підняли хай. Для кого це було неочікуваним маневром? Звісно, поїхав Шмигаль. А хто ж? Ну, не Володимир Олександрович. А чого це не Володимир Олександрович? Володимир Олександрович цю фігню заварив. Володимир Олександрович не мав розуму. І навколо нього люди не мали розуму банального, щоб його від цього всього відмовити. І звісно, що те, що я знайшла по Фіцу, це буквально, знаєте, це один раз загуглити. Словаччина не буде заручником російсько-українських відносин. І рішення українського президента означає, що словацький нафтопереробний завод
слово, не знаю, коротше, який входить до угорської групи, МОЛ отримає на 40% менше нафти, ніж потрібно для переробки, це сказав Фіцо. Ви розумієте, в яку ви ситуацію вляпались? Політики, політтехнологи, політикани та інші люди, які ні чорта насправді в політиці не тямлять. Ви розумієте ситуацію? І це, я так би мовити, тільки від Фіцо це зараз. А далі ж, зараз. Да. Ну ось, це вже було 2 дні тому. Ось, санкції України проти Лукойла. Зараз. Погрожують припиненням постачання пального та електрики. Тобто, у нас іще така гра намічається. Як я розумію, у нас біда з нафтопереробкою. Ну, ви коли кажете, що ви такий класний, що ви можете прорахувати кроки, ну, блін, нікому в голову не приходить, що вашу оцю, прости Господи, інформацію можна ж перевірити, га? От саме цим небезпечний нафтогазовий ринок. Він саме цим небезпечний. Там купа своєї різної гри. Я ж кажу, це, так би мовити, мікровсесвіт всередині великого всесвіту. Там просто туди, не розібравшись, лізти взагалі-то не треба. І це, так би мовити, не прохання. Ось, Угорщина та Словаччина звернулись до ЄС з проханням допомогти переконати Україну відновити транзит російського постачальника «Лукойл» до Східної Європи. І це вони ще добрі, розумієте? Це вони ще добрі. Це вони ще сильно добрі і на нашу користь. Це тільки початок гри, взагалі-то. Нагадую всім, хто цікавиться політикою. Це тільки початок великої гри, в яку вступила Україна, не маючи явних переваг, що характерно. Кого ви вирішили не лякати голою дубцею? Я не розумію. Ну як? Я ж кажу, у нас є тільки один козир. Те, що це «Лукойл» і те, що це російська компанія. Але що угорців, що словаків треба було, так би мовити, доносити їм думку бажано дипломатичним шляхом, і не через Володимира Зеленського, бо Володимир Зеленський один раз сказав Орбану. Да. Він один раз думав, що він розумний. Він не думав, що його глупоту бачать всі підряд. Це ж політика, це доросла гра. Тут ніхто з вами, ідіотами, гратися не буде. Розумієте? Ну, це я зараз до політиків звертаюся, коли що. Не лякайтеся сильно. Тому що це заварив Володимир Зеленський, ну, народ не винен, що таке твориться. Володимир Зеленський, правда, вважає, що він великий лідер. Я так розумію. Тобто об'єктивна картинка світу у Володимира Зеленського явно не дружить з політичними розкладами. І він вирішив, що він такий великий, що він прямо може, як Володимир Путін. Да? Це якраз те, що ми часто асимілюємося з нашим ворогом. І Володимир Зеленський, часто розігруючи Путіна, щось там нахапався. От що зрозумів, оте й зрозумів. А зрозумів він по факту фігню.
Ну, тобто він не зрозумів, що не можна взагалі-то так робити, як Володимир Путін. Це раз. Плюс в Україні немає стільки нафти та газу, як у Росії для початку. Україна не є нафтовим та газовим трейдером. Постачальником, точніше, нафти і газу. Цим Україна не є. Ми транзитер. Ми в цій історії, так би мовити, сильно другорядна ланка в нафтогазових оцих всіх сферах. Тому, коли ми влізаємо в нафтогазову історію, то ми виглядаємо глупо. Ну, тому що у нас банально немає ні політичного, ні практичного досвіду. І це видно, що характер. Народ, це, так би мовити, за вас, ну як за нас, також і за мене, не взялася ще Росія. І не взявся ще Лукойл. Там може бути взагалі цікава історія. Тому що, ну, не дарма нафтопровід «Дружба» ніхто не чіпає навіть під час війни. От наскільки б це не звучало, так би мовити, дико. Я знаю, що це багатьох дратує, тобто, а чому це всі бомблять, українські міста бомблять, всюди прилітає, а по нафтопроводу «Дружба» чогось нічого не прилітає. Щось і діється в нашій країні. Що це за дива такі? А тому що це нафтогазові ігри, так би мовити. Це окремий всесвіт, який базується на тому, що нафта і газ мають качатися і мають строго доставлятися від експортера до імпортера. Все. Якщо ви встряєте в цю ланку, то, будь ласка, думайте, притом головою, притом якоюсь розумною головою, бо явно вже не своєю. Все, що може зараз зробити Україна, це, так би мовити, принести великі вибачення, відкрутити вентиль, як не дивно. Ну, тому що страждає, перш за все, зараз наша репутація. От Росія в даному випадку жертва. Нам навіть забракло клепки якось обіграти ситуацію і сказати, що це Лукойл винен. Там не знаю, що сталося у Лукойла. Ну, пошліть пару дронів на Лукойл. І скажіть потім, ой, яка трагедія, знаєте. Постраждав Лукойл в Росії чогось, незрозуміло чого. Прилетіло пару дронів і декілька ракет, ну, випадково упало. Ну, от, чисто випадково. І потім, коли у Лукойла виникнуть конкретні проблеми, да, тільки потім можна буде, знову ж таки, зарані обговорити зі Словаччиною та Угорщиною. Мов, Україна надійний транзитер нафти та газу. Надійний. Тобто ви не подумайте на нас. Ні. Це все Лукойл, якщо ви пам'ятаєте. Це все Лукойл, це не ми. Боже збав. Ми, нехай там другорядна ланка, ну ми, надійна ланка. Ну, тобто, якщо ви вже вчитеся в Росії, то вчіться, будь ласка, грамотно, а не через пень-колоду. Не змагайтеся з Росією в рівні придурашеності. Там вас Росія обіграє 10 разів. Бо що, але до обограйства у них на 100 років вперед є запас. Але глупу політику можна обіграти розумною політикою. Ну, будь ласка, ведіть себе розумно. І пам'ятайте про те, в яку гру ви вляпались. Тому що зараз Володимир Зеленський, там я десь бачила ще статтю, що він посилається на рішення РНБО. Да. Ні сіло, ні впало. От саме рішенням РНБО Володимир Зеленський перекрив вентиль. Да. Я вірю страшно. Рахуючи те, що я бачила у складі РНБО, да. Я прям вірю, прямо довіряю, знаєте.
Ви забуваєте, що політика – це гра розумних. Не тих, хто думають, що вони розумні, а саме розумних. І в цій грі перемагає самий розумний, а не самий тупий. Самого тупого в цій грі буде тузити так, як тузик грі, навіть гірше. Розумієте? Так що навіть не вздумайте лізти в цю гру. Принесіть вибачення Угорщині та Словаччині. Вичекайте півроку. Ну, будьте ж ви розумні. Ну, ви чекайте десь півроку і зробіть Лукойлу, так би мовити, велике свято. Сильно багато феєрверків їм там зробіть. Потім ще частина українських політиканів похайпує на цій темі. Ну, добре, дурне діло не хитре. Чим би дитя не тішилося, би не плакало, окей. Нехай похайпують, поки можуть. Тим не менше, наша ж гра більш цікавіша. Ми беремо. Після того, як вичекаємо півроку, постріляємо в Лукойл, знову ж таки, ми якраз постраждала сторона, і ми захищаємось. Ми маємо право. Знову ж таки, розкажу так, як робити не можна. Тобто, сам Лукойл, коли що, він не може бути основною ціллю. Не дай Боже. Розумієте? Все має виглядати єстественно, так би мовити. Так що треба знайти чимало цілей, і в тому числі Лукойл, якщо ви вже зібралися грати в цю гру. Розумієте? Виводимо Лукойл обережно зі строю, кажемо Угорщині і Словаччині: вибачте, ми не хотіли, ми тут взагалі ні до чого, чесне слово. Знову ж таки, попереджаємо Угорщину і Словаччину, переконуємося в тому, що вони нас чують, бо вони мають підготуватися. Це нафтогазові ігри, я в них погано розбираюся, але те, що я чула з точки зору політичних аспектів, то це вам і розповідаю. Вони мають знати зарані, що буде щось, вони мають підготуватися, ви маєте донести до них думку, що це вкрай серйозно. Що оцю інформацію від України ні Угорщина, ні Словаччина ігнорувати не можуть. Розумієте? За жодних обставин. Ви маєте переконатися, що вас чують. Це у нас важкий випадок. І коли ми переконалися, що вони нас почули, ми знову ж таки пускаємо Лукойл через свою територію. Поток буде знижено, знову ж таки. Ми будемо казати: ой, ну це такі трагедії в Лукойла, ну ми навіть не знаємо. Ну от постійно щось там у них, оце якісь поломки, щось оце постійно ударяється по Лукойлу. Випадково. Напевно, був метеорний дощ, треба сказати. От такий. Тільки вночі падають метеорити, характерно так. Да, щоб ніхто не бачив і навіть не здогадувався. Так що тільки вночі падають якісь метеорити на Лукойл. Ми коли що кажемо, що там явно якісь цікаві метеорити, треба науковців туди послати. Да. Ми балакаємо, але балакаємо грамотно. Будь ласка, ми не лялякаємо, як ми можемо. Ми грамотно обігруємо ситуацію. І так Угорщина зі Словаччиною почнуть шукати альтернативні джерела поповнення свого нафтогазового середовища. І ми спокійно уже тоді тільки перекриваємо вентиль.
кажемо, вибачте, відповідно до технічних, так би мовити, умов, ми не можемо це підтримувати. Ну, ми ж хочемо, ми, чесне слово, хочемо, але ну, не виходить у нас. Ну, от така от біда, малята, розумієте? Але, блін, от де оця вся гра? От чому я кажу, що політика – це гра? Ну, тому що ну, це правда гра, ви маєте обіграти свого суперника. І не тільки суперника. Ви маєте так поставити ситуацію, щоб вас послухали – це раз. З вами рахувалися – це два. І знайти собі ще пару плюшок – це три. Ну, тобто це вкрай серйозна гра. А те, що вчудив Володимир Зеленський, тому що саме він все контролює, він ні чорта не розуміє, але він все контролює. Да. Він зараз може натрапити на санкції від ЄС. Ну, тому що з точки зору ЄС це та ще шняга. Даруйте за дворову мову, але я стараюся говорити максимально вже прямо і доступно. Це просто неймовірна ситуація. Якщо ви думаєте, що ЄС вас за це похвалить, за те, що ви влізли в оці нафтогазові ігри, в яких ви ні чорта не розумієте, то подумайте ще раз. Ніхто на нас не буде дивитися, що ми жертва в цій ситуації, тому що жертва повела себе як та ще козляра. Я навіть знаю, яка козляра оце все зробила. Якій козлярі забракло розуму. Негайно, будь ласка, виправте ситуацію, я вас дуже прошу. Негайно. Не чекайте, поки ЄС Україні висловиться підряд. Тому що нам ЄС, як би, ще потрібен. Так, у ЄС є свої складнощі, але нам не потрібно сваритися ні з Угорщиною, ні зі Словаччиною, ні, тим більше з усім Євросоюзом. Нам не потрібні ці проблеми. Зовсім. У нас і так проблем вистачає. А тут Володимир Зеленський вирішив, так би мовити, ну, це буквально помста Орбану. Я ж кажу, це при тому, що Орбан не винуватий, що Зеленський дурнуватий. Це просто на голову не налазить. Ні я не винувата, що не думав Володимир Зеленський, ні Орбан не винуватий, що не думав Володимир Зеленський, навіть Путін не винуватий, що не думав Володимир Зеленський. Ви розумієте оцю всю критичність ситуації? Це просто... Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Люблю, цілую, бувайте, па-па!